Вони першими приходять людям на допомогу, ризикують своїм, але рятують життя іншим. Вони – наші герої без зброї. Цими вихідними своє професійне свято відзначили рятувальники. У Кам'янському їх привітало керівництво міста та району, а також начальник ДСНС області. Що про роботу у війну кажуть ДСНСники і як пройшла зустріч, знають наші журналісти. Вони борються із стихіями та рятують людей. А від 24 лютого до вже звичних для них викликів на кшталт пожеж, пригод на воді чи аварій додалося ще й усунення наслідків ворожих обстрілів. Це калібри, це ескандери. Я вже не кажу про гради, урагани, торнадо, які щодня обстрілюються. Нікополь, Марганець, Синельниковський район, Криворіжжя. Дуже тяжка ситуація. Але ми вистоїмо, ворог буде переможений. Перемога буде за нами. І дякую всім вам. Дякую за те, що ви виконуєте цю таку важку роботу. Але про свою роботу рятувальники кажуть скромно та без пафосу. Ось, наприклад, Володимир Ярема. Чоловік вважає, що героєм зараз можна назвати кожного, хто підтримує рідну країну у її боротьбі з агресором. У нас на фасаді і по всьому території району, всієї області, є такий борт, на якому написано «Герої без зброї». Зараз в суспільстві шануються усі герої, усі, хто зранку і до вечора захищає нашу державу на своєму місці. Серед них є і наша професія. Привітали з професійним святом рятувальників керівництво міста та району. Надзвичайникам вручили нагороди, подяки та нагрудні знаки за мужність та честь. Я хочу вас запевнити про те, що вже було озвучено, що територіальні громади Кам'янського району, де знаходяться ваші підрозділи, будуть і в подальшому перейматися матеріально-технічним забезпеченням по можливості, по фінансуванню. Хочу подякувати вам за вашу дуже важливу, але дуже небезпечну роботу, за те, що тримаєте свій фронт, за те, що завдяки вам у нас спокій в нашому місті Кам'янське. Дякуємо за все, що ви робите. І бажаю нам усім найскорішої перемоги, щоб ви обов'язково поверталися домой живими та неушкодженими. Загалом цьогоріч, попри фінансові труднощі, місто традиційно виділило рятувальникам 500 000 гривень на зміцнення матеріально-технічної бази та придбання амуніції, обладнання. Аліна Шевченко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».